Мої безмежні вітання всім, хто прямо зараз з нами на телеканалі «Київ». Як завжди, у цей час, після випуску СТН, ми раді вітати вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Володимир Назаренко. Пане Володимире, рада вітати в нашій студії. Добрий день. Доброго дня, мої вітання. Так, всіх киян ми запрошуємо, звичайно, долучатися сьогодні до нашої прямоефірної розмови. 223-09-71. Саме за цим номером телефону ми вже чекаємо всіх телефонних дзвінків. Обов'язково долучайтеся до нашої розмови. Я нагадаю, що пан Володимир Назаренко є представником земельної комісії, тобто він є членом постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Тож, будь ласка, на теми, які стосуються цієї комісії, ми готові почути кожного з вас. Обов'язково долучайтеся. І, звичайно, також нагадаю, що пан Володимир Назаренко опікується округом номер 106, це Шулявка, а також район КПІ, правильно? І це частина Солом'янського району. Тож, будь ласка, жителі Солом'янки, особливо цієї частини, ми будемо раді почути вас з практичними питаннями, які стосуються повсякденного життя у вашій частині Солом'янського району. Ну і, звичайно, нагадаю вам, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Отже, пане Володимире, розпочну я з такого легенького питання нашу розмову. Ми зазвичай з представниками від «Свободи» починаємо саме з цього питання нашу дискусію прямоефірну. У вас так само проводяться, як і у ваших колег, кінопокази, правильно, на вашому окрузі. Розкажіть, чи ефективно проводяться, скільки людей долучається і в якому форматі? Тому що у кожного є своя особлива невеличка специфіка. Прошу. Ну, власне, кінопокази – це гарна традиція, яка відновлюється. В наш час зараз люди живуть, і навіть може бути таке, що не знають своїх сусідів не те, що в своєму під'їзді, там, в будинку, а можуть не знати своїх сусідів навіть поруч, які живуть. Не спілкуються, занадто зайняті буденними справами, занадто заклопотані тим, що відбувається навколо в місті. І такі позитивні ініціативи, навпаки, об'єднують те, що потрібно нашому суспільству, не ставати злими один до одного, не ставати байдужими один до одного, а навпаки, у вихідні дні, зазвичай такі кінопокази відбуваються у вихідні дні, що об'єднуватися, приходити разом і гарно проводити дозвілля. І неважливо як. Якщо це, наприклад, студенти чи діти, то це якісь дитячі свята, чи дозвілля, чи турніри якісь. До речі, хотів би проанонсувати. От завтра в парку «Перемога» буде в Дніпровському районі, в парку «Перемога» о 13:00 відбуватися баскетбольний турнір. Так само більше вже для молоді, для студентів, для школярів останніх класів, скажімо так, старших класів. Тобто кожен може зараз прийти завтра і долучитися до нього. Долучитися, хоч команди вже зібрані, наскільки я знаю, але долучитися, стати глядачем. Тобто, і в кожному районі ми плануємо проводити такі турніри. Тобто, моя відповідальність як націоналіста, як власне людини, яка небайдужа там доля нашого Києва і загалом України, це навпаки об'єднувати людей. І якщо кінопокази це більше для дітей і для більш старших людей, які мають вільний час у вихідні дні, ввечері подивитися разом, вийти кіно. Коли, до речі, у вас проводяться і де? Завтра буде відбуватися так само о 8 вечора з адресою Виборська 37/31. І в неділю буде відбуватися біля Караваєвих дач так само кінопоказ. Будемо показувати фільм «Сторожова застава». Так що долучайтеся. Якраз це межі округу. Так. Біля Караваєвих дач там є екомаркет, вища екомаркет. Так само врятований від забудови сквер. Тому так само, хто мене бачить, хто хоче, можете приєднатися. Це є просто небо, абсолютно вільно. І навпаки, вітається будь-яке спілкування, будь-яке об'єднання для того, щоб випрацьовувати і знайомитися між собою, заряджатися позитивними емоціями. Скільки людей зазвичай долучається? Тому що я знаю, що «Свобода» досить вже кілька років, як розпочала цю ініціативу. Спочатку було тільки там в Деснянському районі, зараз вже дійсно по всьому місту ви це розпочинаєте. Чи нарощується ось ця кількість аудиторії, яка приходить і починає знайомитися між собою? Люди звикають до того, що це є спосіб проведення дозвілля. Замість того, щоб піти якісь там комерційні торгові центри, витрачати незрозуміло куди кошти, люди банально у своєму дворі, банально у себе там біля будинку розуміють, що можуть весело провести час. Став свідком дуже такої цікавої ситуації у себе в Солом'янському районі на кінопоказі в минулу неділю, коли школяр років так 12 чи 14 перед кінопоказом, біля магазину став свідком спілкування. Так запрошує
дівчину. Так, пішли сьогодні в кіно. Разом будемо дивитися і все інше. Там, ну, реально десь років 13-14, тому... То, звичайно, безкоштовно можна якраз якраз привід для того, щоб ось таке спілкування... Молода людина, дитина може фактично запросити друзів, запросити подружку, так само... На провести подію. Час. Так. Так, так. Це супер. Дуже дякую. От я хотіла, щоб ви проанонсували, коли наступний буде. Якраз ось цими вихідними вже можна долучатися. Поки тепло, поки немає дощів... Ідеальний момент для того, щоб об'єднувати людей. От. Але якщо почнуться дощі, як тільки похолодніше, є безкоштовний спортзал, так само для молоді, на вулиці Деснянській, 19. Так само от, було вчора тренування, завтра буде тренування, сьогодні є, ну, майже кожен день тренування відбуваються на 7 годину, тому так само може долучатися. І такі ініціативи, як почалися з Троєщини, почалися з Деснянського району, зараз і на Дарниці, в Дніпровському, і в Святошинському районі, навпаки, робить людей згуртованими, робить людей готовими до тих викликів, які ставить зараз сьогоденне життя. І більше того, мені після кінопоказів, під час кінопоказів або до кінопоказів доволі часто люди ставлять запитання. Це можливість так само вживу поспілкуватися з людьми, відповісти на актуальні проблеми людей, які є. Так, дуже дякую вам, пане Володимире. Я дуже сподіваюся, що почули нас жителі Солом'янського району, що є така можливість, тому що ми дуже часто говоримо, що є така можливість на лівому березі. А от бачите, ми дійшли до Солом'янського району, до Шулявки. Будь ласка, обов'язково долучайтеся. Ще раз хочу нагадати, 223-09-71. Ми сьогодні спілкуємося з паном Володимиром Назаренко. Він є представником фракції «Свобода», він є представником земельної комісії, а також опікується округом у Солом'янському районі. Тож, будь ласка, на будь-яку з цих тем ви можете долучатися і ставити нам питання у прямому ефірі. Будь-які, ми будемо раді почути кожного з вас. І, звичайно, також нагадаю, що впродовж цього прямого ефіру на ваших екранах буде адреса депутатської приймальні, а також номер телефону депутатської приймальні пана Володимира Назаренка, тож ви зможете ваші звернення, звичайно, одразу адресувати і туди. Ну і нам, звичайно, телефонуйте, залишайте номери телефонів редактору, щоб потім депутат міг з вами скоординуватися. 223-09-71. Ми чекаємо всіх ваших дзвінків. Долучайтеся. Отже, пане Володимире, поговоримо про більш серйозні речі. Вчора на пленарному засіданні досить важливо, можливо, хтось не помітив цього нюансу, тому що дуже багато було різних тем з приводу земельних нюансів. Однак було підтримано проєкт рішення про розірвання договору оренди під забудову на проспекті Повітрофлотському 11/13. Це один з тих об'єктів, над яким працювала, так би мовити, депутатська фракція «Свобода», боролася і жителі максимально долучалися до цієї історії. Давайте розкажемо, по-перше, глядачам перед історією, можливо, цієї ділянки, а потім вже розкажемо, ви нам розкажете, яким же чином ви змогли домогтися цього результату. Прошу. Ну, ми всі прекрасно маємо розуміти, що правильно, ну і все ж таки, це не депутатська фракція «Свобода» ініціювала, це ініціювали жителі, люди, мешканці. Місцеві мешканці, і депутатська фракція допомогла, але ініціатива в будь-якому випадку має бути іти від людей, які там проживають. Боротьба почалася десь близько року назад, навіть більше, коли забудовник намагався туди зайти і почати ставити паркан. Тоді терміново люди вийшли, зателефонували мені, попросили так само, щоб я під'їхав як опозиційний депутат. Тоді вдалося відстояти, відігнати тих спортсменів, тих тітушок, які там були, щоб не поставили паркан, не почали рубати дерева. І з того моменту почалася боротьба, це стало певним каталізатором. Дійсно, ще з 15-го, там, а взагалі ще з 2007 року, у різних людей були плани там забудувати прямо у дворі людей, будемо називати речі своїми іменами, на зеленій зоні у дворі людей посадити 16-поверхівку. З 2007 року плани переросли вже в 25 поверхів, те, що розказував людям забудовник. Але люди були стійкі в своїх, скажімо так, протестах. Люди розуміли, що це їхній двір, і вони мають будь-якою ціною захистити його. Тоді ж, в вересні місяці, відбулися громадські слухання, громадські збори. І тоді люди майже всі люди, які там проживали, вийшли під протокол, висловили своє бажання, щоб там був
цій земельній ділянці наданий статус скверу, і статус скверу на честь героя-розвідника пана Шаповала. Героя-розвідника, тобто це за часом було десь рік назад, близько року тому. І з цього часу почалася робота спочатку над доволі складним проєктом рішення щодо розірвання договору оренди. Ми прекрасно розуміємо, що розривати договори оренди стає чим далі, тим складніше. Тому що забудовне лобі є дуже велике. Юридичні нюанси потрібно зробити дуже чіткими. А вже ж юридичні нюанси, і є дуже, я ж повторююсь, дуже сильне лобі забудовників, які просто так не будуть віддавати вільні земельні ділянки, на яких можна збудувати, на яких можна збагатитися. Ви знали конкретно, хто цей забудовник, і ви спілкувалися з ним під час того, як готувалися проєкт рішення? Під час громадських слухань він приходив, намагався захистити свою позицію. Так само він приходив на комісію, намагався захистити свою позицію. Але для мене, як для депутата, є визначним все ж таки доручення виборців. Як і в законі написано, так і з моральної точки зору. Цей є простір. Побувавши там, я переконався, що це фактично двір людей. І я як архітектор, як людина, яка має досвід з іншої сторони, скажімо так, будівництва, тобто і проєктував будинки, і будував будинки, і працював в цій сфері, прекрасно розумію, що там просто кощунство щось будувати. Це прямо на головах у людей щось будувати. І тоді ми проявили принциповість, проявили планомірну роботу, як з медіа, так і з депутатами, іншими депутатами, з іншими депутатськими фракціями. І з цього часу тягнулася боротьба за те, що все ж таки був ухвалений проєкт рішення про розірвання договору оренди. Але хотів би відразу сказати, що на цьому боротьба не закінчується в майбутньому. Сподіваюся, що забудовник не буде подавати в суд, але в будь-якому випадку ми маємо бути готові до судової боротьби. І так само ми маємо бути готовими до того, що нам доведеться надавати ці земельні ділянці статус скверу. Це є ще більш важливим, і щоб люди вже мали повну можливість привести в порядок, зробити благоустрій і назвати цей сквер фактично на честь героя-розвідника Шаповала. Так, повністю до кінця досягти цієї мети. Так, дуже дякую, пане Володимире. Ми ще повернемося до цієї теми, але зараз у нас є запитання. Добрий день, ви в прямому ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Доброго дня, ведучий, пане Володимире. Я слідкую за вашими, за Київрадою засіданнями. І от що я хочу сказати по вчорашньому засіданню, там по дитячим садочкам на Усокорках. Це був чистий обман. Я розумію, що у молодих депутатів немає юридичного досвіду, але я вам можу сказати, що для того, щоб продати майно, викупити, це садочки мається на увазі, якщо вони вже зареєстровані право власності в реєстрі прав, не потрібне ніяке право на землю. Це чиста брехня. Для цього не потрібно. Вони могли його продати. І ви все прекрасно розумієте зараз, що якщо навіть Київміськ захочуть заробити, зароблять добре. Або там будуть приватні якісь. Я розумію, що ви молоді, не маєте юридичного досвіду. Мене цікавить оця нова там група, як вона там, група там цих київських тушок. Київська команда. Там вони всі називають себе крутими юристами. Так, почули. Дуже дякуємо. Дуже цікаве питання. Ми з цього приводу дискутували якраз цього тижня, тому що знали, що цей проєкт рішення має виходити на засідання з паном Ігорем Мірошніченком в прямому ефірі. І він запевнив нас, що, так би мовити, простими словами, все це робиться для благого діла, щоб потім передати ці дитячі садочки до комунальної власності. Прошу, пане Володимире, ваша точка зору. Я хотів би... Віддалено в курсі, оскільки воно вчора розглядалося. На жаль, це не мій округ, навіть не район, за яким я закріплений, і навіть не містобудівна комісія, це комісія з питань освіти. Але я хотів би загострити вашу увагу і довести до телеглядачів, до киян, іншу ситуацію, яка склалася, знову ж таки, з тими забудовниками, які думають виключно про надприбутки. Не ставляться до міста як до єдиного організму, а думають виключно про те, як якомога більше продати квадратних метрів і якого менше витрати на це своїх коштів. Фактично, кожен бізнесмен думає про свої прибутки, але варварське відношення до міста не можна допускати. І тут дуже цікава ситуація в тому, що кожен забудовник думає, що він, сплачуючи пайову участь, пайовий внесок на розвиток міста, скажімо так. Зараз він, до речі, був частково знижений, часткові якісь пільги були надані. Я навіть не можу сказати, чи 2% він, чи 4% на даний момент становить. Але це мізер в порівнянні з тим, які умови має виконувати забудовник.
От, до прикладу, якщо згадати негативний приклад, от, власне, з цими садочками «Київміськбуду». Афілійовані до нього компанії збудували і на своїй приватній, і зробили цей садочок, чи школу, чи будь-який елемент освіти, як приватну власність. Угу. А це неправильно. В містобудівних умовах, в будь-яких будівельних нормах прописується, що забудовник, окрім будівництва квартир, фактично квадратних метрів, має забезпечити мешканця, який буде там жити, повним спектром обслуговування. Угу. Тобто людина ж не живе фактично. За такою логікою ми можемо тоді, забудовник буде будувати кластери, ліжкомісця і продавати ліжкомісця, чи як тоді зрозуміти? Тобто людина живе не тільки школа, у себе... Школа, парковка і всі ці інші нюанси. Людина ж не живе тільки у себе в кімнаті. В квартирі у людини є кухня, є там санвузол, є ванна, там коридори, все інше. Так і якщо рухатися далі, то людина живе не тільки у себе в під'їзді, не тільки у себе в квартирі. Вона кудись ходить працювати, вона ходить кудись навчатися, десь лікуватися. І якщо у нас державою гарантовано безкоштовна освіта, то саме через це будівельними нормами і прописано, що мешканець має право і має бути забезпечений безкоштовною освітою. В даному випадку в містобудівних умовах забудовник будь-який зобов'язаний надати безкоштовні садочки, безкоштовні лікарні і безкоштовні чи амбулаторії, відповідно до містобудівних потреб, і безкоштовні школи. Дійсно, в деяких районах школи не заповнені, в деяких районах, мікрорайонах переповнені. Навпаки, так. Там прописується здійснити заходи щодо забезпечення необхідної сфери соціального обслуговування, саме дошкільні і навчальні заклади, школи і інша соціальна сфера. Угу. Інша соціальна сфера вже більше розписується в містобудівній документації, в державних будівельних нормах. І більшість забудовників, точніше, я не знаю жодного забудовника, який дотримується, скажімо так, цих вимог. Ну, прямо тобто, по-чесному, прямо по-чесному на 100%, так? А є забудовники, які на цьому ще більше наживаються. Вони дійсно для галочки будують школи, будують садочки, як, наприклад, Лікоград на Теремках. А потім, уявіть собі, за 20 тисяч в місяць вимагають з людей плати за навчання дитини. Ну, тобто, мається на увазі, що немає альтернативи в плані комунального. Дійсно, можливо, є людина, яка би захотіла, бо в неї є можливість до приватного садочку здати, але немає альтернативи. Немає комунального садочку, до якого можна було б альтернативно звернутися, якщо такої можливості немає. Пане Володимире, тут дуже цікавий нюанс з приводу ось цих двох дитячих садочків. Коротко опишу ситуацію, яку вчора обговорювали, і ми вже обговорюємо її цілий тиждень, і дуже необхідний ваш коментар як експерта. Цих два дитячих садочки на Осокруках, вони закріплені, вони частково побудовані за рахунок міжнародних компаній, а саме кіпрських офшорів. І нас переконував пан Ігор Мірошниченко, ваш колега, і так само деякі депутати іншої Київської міської ради, що для того, щоб передати їх в процесі до комунальної власності і зробити їх комунальними дитячими садочками, необхідно виділити під них землю. Це так чи ні? Мені складно насправді трактувати цю ситуацію, тому що це вже питання більше до юристів, які займаються продажами, перепродажами, там, переоформленням права власності. Тут я хотів би звернути увагу на інше. Треба чітко розділяти існуючу ситуацію, фактично пожежу, яка склалася на 4-му мікрорайоні на Дарниці, в 4-му А мікрорайоні. Там ще Ашан будується. І так само, коли буде ситуація з Ашаном, він вже введений в експлуатацію, фактично почав працювати, і у нього зобов'язання так само. Він зараз закінчує будувати дитячий садочок, і за словами представників Ашану, те, що розглядалося на комісії, вони взяли на себе зобов'язання передати так само в комунальну власність. В цьому ж приблизно мікрорайоні ще один садочок. І тут чітко треба розділяти існуючу фактично пожежу, тобто соціальну напругу, і так, як воно має бути. Так, як воно має бути, я тільки що вам розказував і чітко переконаний, що кожен забудовник, будуючи незалежно там один будинок чи цілий житловий комплекс на багато секцій, на багато свічок, має відповідно до кількості мешканців, відповідно до розрахунків, які враховуються дуже просто, скажімо так, передавати безкоштовно в комунальну власність або надавати безкоштовно в користування людям для експлуатації, скажімо так, відповідних потреб.
Ну так, тому що це в цьому є пряма зобов'язання. До прикладу, як кожна людина може у себе біля дому безкоштовно припаркуватися на стоянці. Так, має право. Так само дитина має право отримати безкоштовну освіту. Це є право. Так, і вона має бути доступна. І, на жаль, на цьому маніпулюють, на жаль, на цьому отримують надприбутки. Тому що, якщо зараз зайти на будь-який сайт продажу, квартири продаються там по 15-20 тисяч гривень, 25 тисяч гривень за метр квадратний. А собівартість житла, я десь оцінюю, ну, максимум до 10 тисяч гривень. Тобто надприбутки отримують в цьому бізнесі. Так, почули, пане Володимире. Дуже дякую вам за дзвінок. Я ще раз хочу нагадати, сьогодні ми спілкуємося з депутатом Київської міської ради паном Володимиром Назаренком. Він є представником земельної комісії, яка опікується питаннями містобудування, архітектури та землекористування. Так само ми чекаємо дзвінків з Солом'янського району. Будь ласка, жителі округу номер 106, це Шулявка, а також район КПІ. Будь ласка, обов'язково долучайтеся. Ми повернемось до нашої прямої ефірної розмови після невеличкої реклами. Будь ласка, не перемикайте. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії депутат Київської міської ради пан Володимир Назаренко. І ми чекаємо дзвінків з Солом'янського району нашого міста. Будь ласка, солом'янці, долучайтеся. Ми чекаємо ваших дзвінків. Округ номер 106, це Шулявка, також район КПІ. Будь ласка, долучайтеся. 223-09-71. Також нагадаю, що пан Володимир є представником земельної комісії. А також, звичайно, нагадаю, що впродовж цього ефіру на ваших екранах буде його адреса депутатської приймальні. А також номер телефону його депутатської приймальні, до якої ви так само можете звернутися з будь-якими практичними питаннями, які стосуються життя у Солом'янському районі, а особливо на окрузі номер 106. Тож, будь ласка, долучайтеся, і ми чекаємо на ваші дзвінки. Отже, пане Володимире, хочу повернутися до питання вчорашнього розірвання договору оренди. Досить багато ось таких от локальних ситуацій, над якими працюють мешканці за підтримки депутатської фракції «Свобода». Якщо говорити про ваші там соціальні мережі або взагалі про виступи на комісії і на Київській міській раді, ви досить крапково, локально багатьма ситуаціями володієте і підтримуєте мешканців в цих питаннях. Розкажіть, яким чином можна зробити так, щоб всі ось ці нюанси можна було довести до ось такого позитивного рішення? Що такого було тут зроблено, що тут дійсно депутати вирішили підтримати це розірвання договору оренди? Що спонукало? Згідно мого досвіду, все залежить від того, наскільки згуртована громада, наскільки вона об'єднана і наскільки вона готова йти до кінця. Якщо казати про конкретно, знову ж таки, цю ситуацію, то я не був ініціатором боротьби. Ініціатором боротьби була місцева громада. Я лише робив все максимально. Громада зверталась не тільки до мене, а й так само до лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнебока. І за його дорученням я підготував цей проєкт рішення, уже працюючи безпосередньо з кожною людиною. Ми вишуковували всі порушення, які зробив забудовник, всі порушення умов договору оренди, порушення, там, які можуть шкоду нанести це будівництво. Їх було більше, ніж у інших подібних ситуаціях, якими ви зараз опікуєтеся? Кожна ситуація має свої особливості. І в даному випадку тут позитив в тому, що люди не дали поставити паркан. От коли люди не дають поставити паркан, не те, щоб почати там вирубати щось чи зносити чи щось іще, а не дають, власне, ставити паркан, це і є майже 90% успіху. Тому що от в інших районах, я дуже знаю позитивні приклади, як, наприклад, в Дніпровському районі, чи на Лішера вулиці, чи на Перова, коли не дали поставити паркан. Дійсно, взимку люди чергували в намети. Чергували, стояли, так? Так, буржуйки там були у них, грілися, тобто охороняли свою територію. У людей по Повітрофлотському дуже позитивно було те, що їхні вікна виходять у їхній двір. Тому їм навіть не доводилося чергувати. Вони і так бачили, що відбувається з вікна балкону. Було декілька спроб рейдерських, скажімо так, коли тітушки заїжджали, хотіли щось робити, але було не так достатньо тітушок і сили свободівців, сили там інших патріотичних
патріотичних, там, націоналістичних організацій допомагали людям відганяти їх. Ну, скажімо, просто були зіткнення так само. Прямо так от, щоб сказати, до крові, до бійок не доходило. Mm-hmm. Це позитив, але дуже рідкий, ну, дуже рідкісний позитив. Тому що в більшості є і дим, і стрілянина. Зазвичай після такі подібні проекти рішення про розірвання договору, після якихось дуже гучних, серйозних справ відбувається, коли вже все на слуху, всі нашуміли, всі вже побилися, і тут, ну, давайте вже депутати якимось чином. Тут якось дуже мирно це сталося. Громада наполегливо працювала, з іншими депутатськими... Як ви працювали з депутатами? Вони працювали з іншими депутатськими фракціями? Так, вони обов'язково, вони так само до інших депутатів і від району, і загалом депутатські фракції. Так само зверталися до різних народних депутатів. Угу. І от ці от листи, підтримка, обговорення, підняття цього питання в медіа сприяли тому, що депутати були переконані, що треба проголосувати за розірвання договору оренди. Mm-hmm. І вчорашнє голосування, до речі, дуже гарно показує, що коли стосується щось розірвання, то більшість там депутатів, особливо провладних, можуть там не зовсім голосувати. Попереднє голосування перед цим набрало 80 голосів підтримки за відмови. Грубо, mm-hmm. там було чи щось таке. А уже це голосування набрало всього 64 голоси. Тобто близько 20 депутатів не проголосувало. Якщо по статистиці дивитися, близько 20-25 депутатів були зареєстровані, їхні карточки були в системі. А вони швидше за все були в залі, але не проголосували. І дійсно була дуже хитка така ситуація. 64 – це на 3 голоси більше, ніж 61 потрібно, мінімально, ну, мінімально необхідний, скажімо так, кількість голосів. Угу. От. І на диво, скажімо так, депутати все ж таки стали на... Прийняли це рішення, так. Прийняли це рішення. Це дуже такий цікавий нюанс, тому що є ділянки якісь, про які ми роками говоримо, що ми не можемо розірвати, а не будемо розірвати, тому що потім будуть судові тяганини, а тут, бачите, все так пройшло. Є відчуття, що якщо почнеться суд якийсь, то так само є вже якісь юридичні напрацювання, що він буде виграшний саме на користь громади. Є суд зараз, триває судове засідання за позовом прокуратури, так само на розірвання договору оренди, але угу. договор оренди вже фактично розірваний. Суду якраз лишається тільки визнати, що да, дійсно договір розірваний, тобто досить, знову ж таки, певна синергія йде між юристами і між роботою в Київраді, угу. коли прокуратура за допомогою юристів місцевих мешканців зараз просто... Ну, в суді доведеться констатувати, що договір розірваний, це буде закріплене ще рішенням суду, і фактично іншого шляху, іншого виходу не буде. Тобто вже буде ще більш закріплена перемога. Коли ви будете готувати проєкт рішення з приводу... Він вже готовий, він вже на розгляді, він вже на розгляді знаходиться. Вже на розгляді. Його не могли просто ставити на розгляд, угу. скажімо так, пленарного засідання, допоки не буде розірвано договір оренди. Угу. І сподіваюсь, після того, як буде наданий статус скверу, більше того, буде надане ім'я героя-розвідника новітньої війни з Росією, то там уже сумніваюся, що у когось підніметься рука, можливо, тільки у сепаратистів якихось там, як, наприклад, у цих негідників Медведчука підніметься рука, щоб забудовувати. До прикладу, як у мене на окрузі, на провулку Ковальському, можливо, mm-hmm. я знаю, висвітлювали події, коли в квітні місяці відкривався пам'ятник Мирославу Мислі, так само там на цьому сквері, на цьому місці планували будувати багатоповерхівку Міністерства внутрішніх справ. І тоді так само відмовили в поновленні договору оренди, фактично розірвали його. І тепер я собі не уявляю. Більше того, я можу заявити, що тільки, напевно, через моє життя зможе хтось там побудувати. Я там буду стояти насмерть, і ні Міністерство внутрішніх справ, ні будь-хто інший не зможе там... Ну, тому що вже якісь моральні цінності закріплені за цим самим місцем. Щось є більш святіше, ніж навіть власне особисте життя. Так, пане Володимире, дуже дякую. Бачите, ось таким чином можна продивитися, що тільки від нас з вами залежить конкретно, яким чином, в якому місці ми будемо жити. Тому що дійсно ось такі невеличкі частинки нашого з вами особистого простору, звичайно, потрібно захищати. І дуже багато вже прикладів, особливо впродовж цих років, можна подивитися, яким чином саме громада домагалася того, щоб їх простір був захищений. Тому будьмо активними. І, звичайно, я запрошую вас активно долучатися до
нашої прямоефірної дискусії. Будь ласка, я ще раз нагадаю, ми чекаємо дзвінків з Солом'янського району. Обов'язково долучайтеся з практичними питаннями 223-0981. І також нагадаю, що пан Володимир Назаренко є представником земельної комісії. Тож на тему цієї комісії також можете ставити будь-які питання. Отже, пане Володимире, переходимо до іншої ситуації з приводу Протасового Яру. Кілька тижнів тому, а саме наприкінці серпня, відбулася сутичка. За офіційною версією, там почала відбуватися вирубка дерев, і саме тому жителі вийшли на захист. Розкажіть, що взагалі там за ситуація і чому там такі вже серйозні починаються баталії? Прошу. Там насправді повна, страшенна ситуація. Коли я там вперше був, я був просто шокований. Ще до початку вирубки більше 3 гектарів Протасового Яру, схилу, фактично лісу в Києві, було обнесено парканом і готувалася вирубка. Тоді я відразу висвітлив це у себе в соціальних мережах. Коли це було? Це, якщо не помиляюсь, близько 15-16 серпня, що планується вирубка. Тобто близько місяця тому. І відразу звернувся в усі необхідні інстанції, щоб на випередження не допустити цієї вирубки. Так само сконтактувався з людьми. На жаль, там не настільки активна громада, як, наприклад, на Повітрофлотському, немає такого повного об'єднання. Об'єднання людей ще збереглося, коли вони боролися проти забудови, може ви чули, зі стріляниною десь років 3 назад відбувалось, Волгоградська 25. От, це теж поруч знаходиться. І громада, на жаль, там була на той момент не настільки об'єднана, але знайшов контакти. І буквально через 3 дні мені подзвонили, сказали, що почалась вирубка. Ви виясняли інформацію справді того, яка причина вирубки? Хто ці люди? Планують будувати багатоповерховий готельно-розважально-офісний комплекс. Це дуже офіційна інформація? Так, це офіційна інформація. Тобто планують такий великий комплекс на багато поверхів, на багато там квадратних метрів будувати біля Інституту Амосова, біля лікарні Амосова, будувати такий комплекс прямо на схилі. І це після того, як буквально тижні 3-4 назад, до цього моменту, були скандали, як фактично потопи в місті Києві. Тобто дерева, які на схилах утримують опади, шалені опади, почали вирубати для того, щоб будувати знову черговий бетонний монстр, і знову ж таки сприяти цим потопам. Але це ж Протасів Яр. Так, але все ж таки, пане Володимире, звичайно, новини майоріли саме такими заголовками, що сутичка в Протасовому Яру відбулася через вирубку дерев, тому що всі знайшли цю інформацію з вашої сторінки в соціальній мережі. Однак потрібно, хочу, щоб ми розібралися з вами у фундаменті цієї ситуації, тобто у людей, у забудовників або у бізнесменів, які планують цей проект, у них є всі офіційні документи для того, щоб розпочинати цю забудову, правильно? На жаль, так. Жаль, я маю констатувати, що є всі необхідні документи. Тобто у них були і дозвіл на порушення благоустрою, і документи на оренду, скажімо так, даної земельної ділянки. І навіть більше того, за позовом прокуратури, я розумію, що цей суд був як міждусобойчик, але прокуратура наче подала в суд на забудовника, а суд виніс рішення, що ця забудова є абсолютно законна. З нереформованою судовою системою, з тим, як у нас судді приймають доволі часто в основному рішення на користь тих, хто є при владі, або на користь тих, хто більше заплатить конкретно суддям, то не дивним є ця ситуація, але це не значить, що треба опускати руки, і не значить, що треба дозволяти вирубку прямо в центрі столиці, в Протасовому Яру, 3 гектарів. Дерев. Ця сутичка, коли я приїхав туди, я жахнувся. Більше 100 дерев не те, що було вирубано, а їх просто пошкодили. Тобто на висоті людини, просто банально, як косою, бензопилою, вбивали дерева. Не планомірно там викорчовували, вирубували там все інше. А була задача у лісорубів з самого ранку, фактично зночі, під перекриттям тітушок, пошкодити якомога більше дерев, щоб їх уже не можна було відновити. Просто швидко спиляти, впало. Тобто за сигналом громади ви приїхали подивитися на цю ситуацію? Разом зі своїм помічником, і так само 2 людини місцевих приїхало. Нас зустріли відразу ж бійкою.
уявіть собі, відразу ж бійкою спортсмени-забудовника Тітушки, які прямо на вулиці, навіть не на території вирубки, не на території за парканом, а прямо посеред дороги почали бити місцевих людей. Там їх чоловік 15-20 було. Дійсно довелося захищатися, дійсно довелося викликати поліцію. Так само і швидко під'їхали мої побратими і військові побратими, і свободівці, які відігнали цих тітушок. Чекали поліцію, відігнали цих лісорубів. І те, що відбувалось далі, висвітлював в засоб, ну, скажімо так, в своїх соціальних мережах, це вже ми бачили наслідки. Коли ж була боротьба зі спортсменами, угу, мені було трошки не до того, щоб висвітлювати цю боротьбу. Так, але все ж таки правильно, поліцію ви викликали. І звісно, поліція так, приїхала. Так, я навіть не на 102 телефонував, а відразу начальнику райуправління зателефонував. І це все було зафіксовано? Це все зафіксовано було. Більше того, на вечір вже зібралася громада. І навіть в присутності поліції, поліція нічого не могла зробити. Цей паркан був банально демонтований. Угу, наскільки я розумію, не весь паркан, тому що по периметру 3 гектари демонтувати весь паркан доволі складно. Але основна частина на основних поступах була громадою демонтована, щоб не дозволити подальшу вирубку. І зараз там люди дивляться кожен день, щоб не продовжилася ця вирубка. Але, так, на жаль, 100 дерев вбито вже. Ми продовжимо ще обов'язково цю тему, тому що потрібно розуміти, яким чином далі буде продовжуватися боротьба, які будуть дії. Але після дзвінку. Слухаємо, добрий день. Добрий день. Прошу, добрий, будь ласка. Добрий день. Так, прошу. Це Олександр Романович. Так, пане Олександре. На початку 80-х я був автором проєкту гірськолизної траси в Протасовому Яру. І ми планували весь Протасів Яр зробити спортивним парком. Так. Таким він увійшов і у генплан Києва. А також зараз розробляється проєкт детального планування на цю територію. У Київпроєкті бувшому, ну він зараз ліквідується, але він розроблявся. Так що можете звернутися. Тому у цих забудовників не можуть бути усі документи в порядку. Так, почули, пане Олександре. Можливо, ще якісь питання у вас з приводу цієї теми чи іншої? Ні, немає. Все, дякую. Почули. Дуже, дуже важливий коментар ваш саме з цього приводу, тому що дійсно детальний план території так само дуже важливий в цих нюансах. І я ще раз хочу нагадати, будь ласка, Солом'янський район, долучайтеся, 223-09-71. У нас ще є час для того, щоб ми почули ваші дзвінки з приводу практичних нюансів, які стосуються життя на вашому окрузі, окрузі номер 106, це Шулявка, обов'язково долучайтеся. І так само нагадаю, пан Володимир Назаренко є представником земельної комісії. Саме тому ми сьогодні так детально розглядаємо всі ось ці містобудівні питання. Отже, пане Володимире, прошу, ваш коментар з приводу цього дзвінку. Власне, дуже дякую за запитання. Дійсно, там, згідно генерального плану, це зелена зона, от саме цієї ділянки. Угу. Тобто це парк, це зона зелених насаджень, гірськолижний спуск знаходиться трошки нижче по Протасовому Яру, а саме ця ділянка має, згідно генерального плану, бути зеленою зоною, парком чи просто зеленими насадженнями. Угу. І коли я мав на увазі, казав, що є всі документи на початок там тих робіт. Але це не значить, що вони видані закони. І дійсно, ще при Чорновецькому було змінене цільове призначення земельної ділянки. Але дуже суттєвий нюанс є в тому, що не був змінений генеральний план. І містобудівні умови мають видаватися не згідно цільового призначення земельної ділянки, і будуватися там має щось право, а згідно функціонального призначення, запроєктовано в генеральному плані і в іншій містобудівній документації. Угу. Дійсно, детальний план території там не розроблений, відповідно, є чинним генеральний план. Тобто положення генерального плану. І згідно генерального плану там має бути зелена зона. І з цього моменту треба відкручувати оці всі зловживання, оці всі злочини, які були нароблені. На тобто фоні приводити цієї інформації, яким чином будете діяти? Тобто зараз мої помічники ведуть дуже клопітку роботу для того, щоб на фоні цих судових рішень фейкових, на фоні цих підлаштованих між собойчиків, дійсно зробити дуже фаховий проєкт рішення про розірвання договору оренди. Угу. І головною підставою, дійсно, те, що Олександр Романович сказав, це не функціональне використання, скажімо так, земельної ділянки. Тому що норми генерального плану і сам генеральний план каже, що містобудівні потреби одні. Угу. А те, що сказав посіпаки Чорновецького тоді, в 2007 році, якщо не помиляюсь, зовсім інше.
І треба все ж таки переконати, що основним містобудівним документом є генеральний план. Угу. Ви спілкувалися з представниками поліції під час цих сутичок? Яким чином реагували вони на те, що ви пройшли, така от ситуація? Ну, ви прекрасно розумієте, мій досвід спілкування з поліцією. Так, тому питаю. Доволі напружений. Я, в принципі, прихильник того, що громада має здійснювати свою владу безпосередньо, що поліція, особливо патрульна поліція, є фактично садистами. Ще не пройшло навіть 3 місяці після того, як патрульна поліція, спеціальні підрозділи під керівництвом Зозулі дуже жахливо калічили і били і жінок, і дівчат, і добровольців, і журналістів в Києві. І регулярно це роблять. Ми регулярно стаємо свідками цих скандалів поліції. І навіть більше того, події під Генеральною прокуратурою на початку цього тижня, коли поліцейські дозволяли собі застосовувати сльозогінний газ, коли балончики, вогнегасники і поливати людей за те, що люди прийшли висловити свій законний мирний протест проти того, що генеральний прокурор вислав в Росію в полон до нашого ворога, одвічного Російської Федерації, добровольця, учасника війни. Тоді люди вийшли на обурення, а поліція собі дозволяла поливати з водою поливати з бронзбойтів, застосовувати кийки, застосовувати сльозогінний газ до побратимів, до так, таких самих киян. Пане Володимире, ви розумієте, що і надалі будуть закиди з приводу подібних ситуацій, які сталися на Протасовому Яру. Так, дійсно, можливо, в подальшому виявиться, що юридичні якісь моменти є негативними, що дійсно незаконно були, але ми цього не знаємо. Можливо, це буде дійсно виявлено, що будуть якісь незаконні моменти в цих документах. Але ж ви розумієте, що негативно все одно буде сприйматися ось ця перша дія, коли приходять люди, починається вирубка дерев і приходять, і починається бійка фактично. Тому що я так розумію, що це все відбулося, поки ще поліції не було, на недосить законному рівні. Правильно? Ну, будь-яке насильство, будь-яке бійка в мирному місці – це є недосить закону. Угу. Коли я як депутат приходжу і прошу з'ясування обставин до приїзду поліції призупинитись, коли я прошу, а я маю таке право, як член постійної комісії, веду контроль за використанням будь-яких земель міста Києва, незалежно від форми власності, це в положенні про постійну комісію прописано, угу. Банально прошу показати документи, якщо в документах щось не в порядку викликає поліцію, згідно закону України про статус депутатів, у мене є право вимагати усунення порушення, угу. Припинення порушення закону. І якщо забудовник навіть, чи будь-хто інший, не виконує законну вимогу депутата, це є кримінальний злочин, до речі, згідно 351 статті, тобто продовжує незаконні дії, то, звісно, спортсмени будуть намагатися забудовника якось усунути фізично, тобто проявити силу. Тобто все одно ви за радикальні методи? Послухайте, я навпаки. За методи мирні, за методи законні, для того, щоб в мирному місці захищати порядок, захищати закон. Але, скажімо так, той бандитизм, який чинять ті, хто вирубають, в даному випадку вирубають зелені легені Києва, то вони будуть вдаватися до будь-яких дій, для того, щоб продовжити, скажімо так, оце неподобство. І тоді доводиться, скажімо так, захищати себе. Тобто, на вашу точку зору, сумуючи те, ми зараз будемо говорити вже конкретно про детальні питання округу, але сумуючи всі ті нюанси, про які ми поговорили з приводу забудов, ви вважаєте, що найкращу ситуацію, якщо зараз відбувається ось весь цей процес, краще за все припинити його силою, правильно? Я вважаю, що громада має в будь-яким випадку, має повне право будь-яким чином захищати свій простір і захищати свої права. Незалежно від того, які там чиновники, Черновецького чи не Черновецького, виписали, скажімо так, і допустили до цієї ситуації, все ж таки останнє слово за людьми. І люди мають повне право на опір, мають повне право на громадський протест, в тому числі фізичний. В тому числі захищати себе від сили спортсменів. Жоден забудовник, підкреслюю, не має права використовувати. І більше того, був підписаний меморандум, якщо не помиляюсь, в 16-му році між Київською поліцією і Київською міською державною адміністрацією і забудовником, що ніхто не буде використовувати тітушок на будівництвах. Але це продовжується. Жоден забудовник не має права використовувати зараз тітушок. Це, угу. Вони є поза законом. І тому я дуже, скажімо так, негативно ставлюсь, коли їх взагалі бачу будь-де.
Але зараз там залишається на ось подібних локаціях, подібних об'єктах, і там на Протасовому Яру, ну так би мовити, люди, які слідкують за цим процесом. Там вони живуть фактично, і там є працівники так само МОСово, лікарні, які так само слідкують для того, щоб зараз не продовжилось, поки юристи працюють над розірванням договору оренди, слідкують для того, щоб там не поновилися. Будемо сподіватися, що до поняття сутичка вже не дійде, що ми більше не будемо говорити про такі нюанси, як про сутички. Я сподіваюся, забудовники прекрасно розуміють, що є сила в Києві на боці киян, свободівці, національний корпус, націоналісти загалом і інші патріотично налаштовані організації, які стоять завжди вище будь-яких меркантильних інтересів забудовників, які в першу чергу приходять на допомогу киянам. Якщо кияни не можуть себе самі захистити, то завжди можуть звернутися по допомогу до націоналістів. Так, дуже дякую, пане Володимире. Ну, тим паче, я думаю, що ті люди, які співпрацювали і шукали підтримки депутатської фракції «Свобода», знають, якими методами, скоріш за все, потрібно буде регулюватися. Тож дуже дякую за вашу точку зору. Я ще раз хочу нагадати, Солом'янський район, будь ласка, долучайтеся, 223-0081. Почнемо говорити конкретно вже по округу. Зараз будемо цікавитися, що ж, які проекти, можливо, реалізовані на окрузі впродовж цього року. Прошу, долучайтеся. Ми чекаємо ваших дзвінків. Отже, пане Володимире, округ номер 106. Зазвичай цими тижнями я питаю у депутатів, яким чином готували ваші навчальні заклади до 1 вересня? Яким чином, можливо, допомагали їм? Впродовж цього року близько 300 тисяч з мого депутатського фонду виділено на підтримку саме навчальних закладів і дошкільних навчальних закладів. Угу. Дуже характерним хочу сказати, що на фоні того, що зараз немає теплої води, потребувала, наприклад, 159-та школа бойлер для того, щоб діти накінець-то вперше, там, не знаю, за декілька років могли мити в туалетах руки теплою водою. Це дуже важливо, тому що потім дітям як мінімум 45 хвилин, а фактично весь день писати. Це дуже важливо. Так само біля 71-ї школи було ще по вині «Київенерго» розриття на підході. І, на щастя, вдалося до початку навчального року відремонтувати і відновити, скажімо так, і дорожнє, і асфальтне, і тротуарне покриття цього підходу до 71-ї школи. Тобто, велася на окрузі підготовка до навчального сезону. Зараз буду спілкуватися вже безпосередньо із дітьми, і з навчальними колективами. Тому постійно... А 1 вересня відвідували? На жаль, не відвідував. Ну, тому що 1 вересня, як в цьому році було під час вихідного. Так, 3 вересня у нас було. Перші дзвоники, я маю на увазі, не відвідували. Не відвідував. Так, ну це правильно, тому що у нас є проєкт рішення, який, в принципі, забороняє депутатам з'являтися як депутатам на перших дзвониках. Тому це я хотіла вас підлумати. Дуже дискутивний проєкт рішення. Не те, що забороняє, а забороняє політичну пропаганду. Політичну агітацію. Але з іншої сторони, будь-яка громадська діяльність і будь-яка діяльність не тільки депутатів, будь-кого, хто, власне, дозволено, скажімо так, має відбуватися. Тому що на фоні занепадання патріотичного рівня, національно-патріотичне виховання має вестися. І я, ну, це моє певне хобі – вести національно-патріотичне виховання. Я в минулому році постійно відвідував школи з лекціями, як військовослужбовець. І збираюсь далі продовжити. І не тільки лекції проводити, а ділитися досвідом, відвідувати, допомагати на уроках до призовної підготовки. Так, в цьому нічого поганого, звичайно, немає. Передав в деякі школи навіть масово-габаритні макети автоматів, для того, щоб діти так само могли хоча б їх потримати і дізнатися. Сам пам'ятаю, коли в школі навчався, і мені б це дуже допомогло на фронті, коли я на фронті перший раз взагалі взявся за автомат. Тобто, щоб так, ви розуміли. Так, звичайно, це інше тематика, тому що дійсно, як в освітньому процесі, звичайно, депутати обов'язково мають розповідати про те, яким чином відбувається діяльність, та про інші аспекти, в яких вони експерти, в яких вони спеціалісти. Ви зазначили, що ви виділяли кошти для того, щоб підготувати навчальні заклади, а також в інших нюансах, з вашого депутатського фонду. І ви знаєте, що зазвичай відбувається ось ця дискусія, скільки можна на округ закласти депутат Київської міської ради від, можливо, провладної фракції, а скільки виділяється на округ депутату, який є опозиціонером. От розкажіть, ви зазначили, що ви саме кошти, які з депутатського фонду реалізували на ці проекти. Саме так. Розкажіть, чи є якісь проекти, які саме за програмою соціально-економічного розвитку передбачені на ваш округ?
На жаль, існуюча система. Ми були в минулому році єдиною опозиційною фракцією, повноцінною опозиційною фракцією, яка не підтримувала бюджет, тобто не голосувала за затвердження основного фінансового документу. У зв'язку з тими махінаціями, які відбуваються, і в тому числі при розподілі бюджетних коштів в системі освіти. Більше того, я впевнений, що нецільове використання, якщо не сказати розкрадання коштів, відбувається в усіх сферах життєдіяльності міста Києва. І саме тому ми вважаємо, що такий розподіл коштів, який дає змогу наживатися корупціонерам, наживатися казнокрадам, не має відбуватися. І дійсно, ви правильно сказали, що опозиційним депутатам, а фактично тим, які не голосують за бюджет, вони позбавлені на практиці. Право вносити пропозиції. Ну, давайте говорити, скільки можливо. Я вносив доволі багато пропозицій, але всі мої пропозиції, і по 71-й школі, те, що там треба аварійна ситуація, там йде велика тріщина, і по 142-му ліцею ще до того скандалу, який почався, і по 74-й школі, і по 159-й школі, які у мене знаходяться на окрузі, вносив пропозиції, але, на жаль, вони навіть не розглядалися, не те, що не були прийняті. Так, пане Володимире, хочу нам поставити питання. Глядач, прошу, добрий день. Здравствуйте. Так, прошу. Добрый день. У меня скорее не вопрос, а предложение обратить внимание депутатов нашего Киевсовета на станцию метро Левобережная, на эту площадь, где с одной стороны прилегает бывшая территория завода «Галактон», где строится громадный комплекс, с другой стороны находится Никольская Слободка, где строится два комплекса. Продумывают ли как-то вопросы с транспортной системой, потому что уже сейчас это просто, ну, имеет такой вид, как бутылка с шампанским, плотно запечатанной пробкой. Если так, эти дома, когда почули, будут... почули, дякуємо. 30 секунд буквально для вашого короткого коментаря. Просто дуже просили це питання, тому мали взяти. Прошу. Дійсно є необхідність продумувати цю систему, але, на жаль, навіть на етапах детальних планів територій основним предметом дискусії були виключно житлові будівництва. Тобто про транспортну систему, а це навіть не детальний план території має регламентувати, а генеральний план ніхто не думає. І ці ситуації, які траплялися на метро Лівобережне, більше того, те, що я казав про розкрадання бюджетних коштів, коли готувалися до Євробачення, яке відбувалося поруч з метро Лівобережне, готувалися таким чином, що відбувалися затоплення після цього. Так, зараз ми дійсно спілкуємося з депутатами досить часто Київської міської ради з приводу цих питань. Залишіть номер телефону, є дискусія з приводу цього, однак у депутатів інших фракцій також, які позиціонують себе як опозиційні. Тож, будь ласка, залишіть номер телефону, ми обов'язково вас скоординуємо, можливо, ви допоможете вашою активністю. Вам, пане Володимире, вдячна за розмову. Дуже дякую за те, що сьогодні до нас завітали і так фахово прокоментували всі нюанси. Дуже дякую за це. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був депутат Київської міської ради пан Володимир Назаренко. Вам дякую за те, що були з нами у прямому ефірі. Ми побачимося вже у понеділок, як завжди, о 15:10. Тож залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі.